Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Som v kapitole Zvieratá. Pavúk. Pavúk. Vták a mačka. Vták pije kid. Kid pije mlieko. Mačka pije mlieko. Kid pije mlieko. Це слон. Toto je slon. Чи є це тварина? Чиє є то звіра? Чиє це тварина? Хто п'є молоко? Хто п'є млеко? Тото є слон. Це слон. Це кінь. Тото є конь. Це кінь. Моя мачка п'є млєко. Мій кіт п'є молоко. Тото є мій конь. Це мій кінь. Де мій кінь? Де є мій конь? Птах і кіт. Так, а мачка. Слон – це тварина. Слон є звіра. Так, це павук. Ано, тото є павук. Де павук? Де є павук? Перфектно.